от зараз на казначейському рахунку на 1 травня лежало 60 мільярдів 800 мільйонів. Ви знаєте, що це таке? Це гроші, які вам недоплачені. Завжди на казначейському рахунку всі роки було не більше 70 мільярдів, як запас, який забезпечує функціонування державного бюджету. Коли лежить 60 мільярдів 800 мільйонів, це вам не доплатили. І тому ми говоримо про виконання бюджету 21-100 за 4 місяці. Але для того, щоб проіндексувати пенсії і заробітні плати по року, це 4 місяці ми беремо, значить по року перевиконання буде до 70 мільярдів з урахуванням тенденцій. А вам проіндексувати пенсії і заробітні плати потрібно 13 мільярдів 200 мільйонів. Чому не індексувати?